все, що може, всегда допомагає, по первому зубу, чи трава, чи пісок, чи що, що треба, ніколи не відказуємо. Знаємо, що благодаря вам і вашим колегам Збройним силам України, Національній гвардії, ми над вами дуже складуємо, що строїмо. Ми завжди з вами. У керівництва Хотінської ОТГ із відділенням інспекторів прикордонної служби плідна співпраця. Микола Торяник говорить, намагається максимально ефективно вирішувати всі питання, з якими звертаються прикордонники. В цьому році, буквально на останній сесії, ми виділили їм майже 70 тисяч допомоги матеріальної. Кожного року певну суму на запит керівника ми виділяємо певну суму. Крім того, надаємо інші допомоги там. Надані техніки, дякуючи тому, що ви є тут у нас і захищаєте кордон, ми можемо щось прогнозувати заради нашого майбутнього, заради майбутнього розвитку нашої територіальної громади і заради розвитку нашої неньки України. Із нагоди Дня Збройних сил України прикордонники отримали пакунки солодощів. Говорять, у зимові дні служби такий подарунок створює по-справжньому святковий настрій. В рамках взаємодії завжди ОТГ і керівники йдуть нам на зустріч, допомагають всім можливим. За це їм хочеться подякувати. Хочу сказати, що ми завжди будемо на охороні наших рубежів і не допустимо на землю супостатів та агресорів сусідньої країни. Анна Світлична, Володимир Сурков, Руслан Павлов, АТВ.